Пані Наталя, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Окрім того, що ви працюєте за фахом, ви лікарка-акушер-гінеколог, так, ви ще й зараз активно волонтерите. Куди їздите? Їздимо в деокуповані території зараз. Це Херсонська область, села Херсонської області, місто Херсон. Їздимо в Донецьку область, їздимо в Херсонську, в Харківську. Почалось все з поїздок в Донецьку область. Ми почали їздити в Курахово, Бахмут, возити військовим допомогу. Далі почали допомагати цивільному населенню Донецької області. Допомога стосувалася також міста Запоріжжя. Було багато зроблено для лікарень міста Запоріжжя, доставлено обладнання, медичні розхідники. Далі почалось після деокупації Херсонської області, ми почали активно їздити в громади. Запрошували нас голови громад, їздили ми разом з партнерами, одні з перших заїжджали в села, навіть села, де не було ще саперів, нас військові туди проводили, по дорогам, яким вже вони їздили, ми завозили туди допомогу людям. Ми бачили цих людей, ми бачили людей, які, ну, прямо кажучи, ходять по мінам. До нашої останньої поїздки, яка моя була, до цього жінка підірвалась на міні, вона просто пішла за дровами. Ось, ну, далі наступним шляхом було це Херсон. Вам особисто не страшно? Ну, страшно, звичайно. Коли ти їдеш, ти бачиш, як люди там себе почувають, як вони живуть, в якій обстановці, то це все воно якось відходить на інший план. Тобто ми тут, ну, у нас не так, як там трохи. Ми трохи краще себе тут почуваємо. Ви їдете туди як волонтерка роздавати допомогу, чи ще як і лікарка? Я їду туди як волонтерка роздавати допомогу. Проте, якщо там місцевим потрібна допомога, ми обов'язково надаємо допомогу. У мене завжди є рюкзак медика з собою, необхідні препарати видаємо там. Це антигіпертензивні препарати, при сахарному, цукровому діабеті препарати, які приймаються, вони обов'язково знаходяться, і препарати невідкладної допомоги. Вже траплялися випадки, що дійсно до вас зверталися по допомогу саме як до лікарки? Так. Так, Калинівська громада, коли ми приїхали в Херсонській області, багато пенсіонерів надавали допомогу. Багато просять антидепресивних препаратів, багато просять седативних препаратів, ну, серцеві ліки. Багато інвалідів, які не змогли виїхати, знаходяться на тих територіях до сих пір. У нас є мобільні бригади, які займаються евакуацією таких людей з Херсонської області. Проте більшість таких людей залишається все-таки там, і ми возимо їм підгузки, інвалідні візки. Адресна допомога також входить у наше завдання. Евакуація відбувається до Запоріжжя, чи, можливо, Запоріжжя транзит і до інших областей, або одразу до інших вивозити? Ми спочатку возили через Васильівку до Запоріжжя. Зараз Васильівка закрита, вивозимо людей вивезти з окупованої на даний момент території неможливо. З деокупованої території люди їдуть в Кривий Ріг, в Одесу. Деякі відразу їдуть в Польщу. Що бачите на деокупованих територіях, зокрема Херсонської області, де буваєте? Що ми бачимо? Бачимо жах в очах людей, які тепер жили. Багато спілкуємося з місцевим населенням, і таке враження складається, що просто не вистачало їм спілкування. Вони нас зустрічають, як сонечко ясне. Ми коли приїжджаємо, вони з нами виходять і спілкуються. Розповідали, як приходили окупанти в дім, і забрав там одна сім'я. Зайшли, сказали, давай мені доньку, батько, або я кину гранату. Батько сказав, я не дам. Ну, вони забрали доньку і гранату кинули. До сих пір місцеві кажуть, що є розтяжки, міни. Взагалі в допомогу що входить, що розвозите? Розвозимо все, починаючи від ліків і закінчуючи матрасами, одягом, їжею. Все, що, на нашу думку, здається необхідним. Звичайно, ми враховуємо запити від голів громад, від місцевого населення, що їм потрібно. Ось останній час, останнім разом відвезли багато зимового одягу. Так я вам скажу, люди одягались прямо на вулиці. Вони підходили, одягались. Все, що доставали там звідти, куртки, взуття, штани, одягались на вулиці, йшли додому. Як ви, скажімо, долаєте той бар'єр, оскільки зрозуміло, що хочете допомагати людям, але є ще й особиста безпека, і розуміючи, що їдете на території, які вже деокуповані, але там є мінна небезпека. Як ось тут справляєтеся емоційно? Я тут довіряю більше людям, які вже виїхали по цій дорозі, наприклад, вони мені сказали, що там все добре, і ми їдемо. Зараз те, що бачили, постійно вибухи, то гучніше, то тихіше.
Дітей на вулиці багато. Їхали вулицями, зупинялись, в мене були іграшки великі, дарували іграшки дітям. Діти щасливі, вони прям не можуть повірити, що таке буває, що іграшки нам дарують. Люди живуть там, звичайно. Вони ведуть звичайний образ життя. Там у них працює ринок. Люди якось адаптуються там, вони стараються адаптуватись до цих всіх. Проте те, що там відбувається, ну, жахливо. Обласна лікарня Херсонська, яка обстріляна, туди доставлено багато вантажу. Напередодні саме ми завезли туди багато розхідників медичних, продуктів харчування. Ну і обстріляли на наступний день. Обрали саме здебільшого Херсонський напрямок, оскільки родом звідтіля? Так. Я з Генічського району. До сих пір, у мене там знаходиться мама, до сих пір в окупації, маму я вивезти не можу. Спочатку це було, як мама відмовлялась їхати, тому що вона казала, що їх там не чіпають, все добре. І, в принципі, їй психологічно було дуже тяжко покинути дім, в якому вона прожила все життя. Ось потім, коли вони почали туди масово з'їжджатись, вони покинули берег, їх вибили з того берегу, з Херсонського, то там почався жах. Вона мені пише, вона пише великими літерами, вивези мене. І все, вона пропадає, зв'язку немає. То вона мені телефонує зранку, не телефонує мені на обшуки. І все, вона пропадає. І ти думаєш, що хочеш. І ми, оскільки ми от ж місяць стараємося її вивезти сім'єю, неможливо, то що потрібно спочатку були пропуска. Пропуска ми пройшли, все, отримали цей пропуск. Далі закрили Васильівку і все. На цей момент я не знаю, що буде. Мама телефонує, то мені так в двох словах розказує, що у них там відбувається. Ну, це ж. Маєте зв'язочок, але дуже рідко, так? Зв'язок дуже рідко. Інтернет працює. Ось працює там зв'язок, звичайно, російський, ці сім-карти, проте вона не купувала і, принципово, вона це і ми так через інтернет, коли зв'язок є, ми з нею зв'язуємось. А туди, в окупацію, вдається якось передавати допомогу? На початку війни вдавалось передавати допомогу, і в Генічний район передавали багато. Проте потім стало це складніше. Що вони перехоплювали наших перевізників, заставляли співати гімн Росії на камеру, вони знущались відкрито з них, забирали гуманітарну допомогу. І це стало просто неможливим. Один водій, який працював зі мною, і особисто він доставляв моїй мамі допомогу в Хенічський район, його застрелили. Це страшно, не кожен водій згодився і зараз згодиться вести допомогу, зважаючи на такі обставини. У мене є волонтери в Херсоні, це таке об'єднання було спочатку людей. Вони такі 17-18 років, хлопці, вони працювали там ще під час окупації, вони підпільно надавали людям допомогу. Ось. І ми з ними, зараз ми з ними об'єднались, я їм надаю допомогу, якщо я не можу особисто приїхати туди, я їм відправляю машину, вони там по місту роздають допомогу. Тут звертаються часто військові, кажуть, а ми от там були в тому селі, там багато дітей, там потрібна допомога, або там потрібна їжа, там чи ще щось. І ми об'єднуємося всі і їдемо. Для вас яка поїздка найбільше запам'яталася або, можливо, найбільше вразила? Поїздка до Березинської громади Херсонської області. Підійшов до нас під час роздачі лікар місцевої лікарні. Він попросив мене, давайте ми з вами сходимо, я вам хочу показати, що у нас там з лікарні сталося. Він запевнив, що це безпечно, ось, ну, при тому, що там саперів не було. Ну, люди місцеві там ходили, вони мене по цим доріжкам разом з військовими прийшли до цієї лікарні. Тому що людина живе цією справою, цю лікарню вони піднімали всім селом за власні кошти. У них там був чудовий пункт швидкої медичної допомоги. Машину вкрали, расисти. Машини, в принципі, там покрали вони у багатьох місцевих жителів. І ми коли зайшли в цю лікарню, ну, це жах. Просто винесені всі медикаменти, все обладнання, воно розтрощене, поламане. Ось вони тероризували медичних працівників, які там були, в пошуках наркотичних речовин. І стояв, коли вони відходили, стояв напроти цієї лікарні міномет. І міномет, прям така діра велика в лікарні, він прям бахнув, і тоді вони поїхали. Для вас емоційно що складніше? Оскільки ви як лікарка, ви також працюєте з людськими емоціями, але як і волонтерка зараз дуже багато горя, жалю, біди. От що вам морально складніше? Морально мені складно дивитись на дітей, які там знаходяться. Це я не знаю. Я все одно, я як лікар, який приймає пологи, зустрічаємо нове життя. І як людина, як жінка, яка має власну дитину, я коли дивлюсь на цих дітей, які там ростуть в цих умовах, які там створені, і діти, які бачили це все, які живуть без світла, без води, без будь-яких комфортних умов,
це морально дуже складно. Коли я бачу пенсіонерів, які пережили ще Другу світову війну, і вони пережили ще цю війну, важко. Що зараз собі ставите за мету? Вже з рахуванням того, що ось маєте такий досвід поїздок, ви вже знаєте, що люди потребують, що, можливо, ще їм треба. Що, яка наступна ваша мета? Наступна мета – захистити дисертацію. Що захистити дисертацію, отримати Другу вищу освіту. Далі час розставить все на свої місця, що буде. Пані Наталя, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що поділилися тим, що робите, і тим, що плануєте. Я впевнена, що ще неодноразово будемо говорити про всі поїздки. Дякую вам. Віримо в Збройні Сили України. Так, слава ЗСУ.